Барвінківщина – це поле жорстоких битв, боїв в період Великої Вітчизняної війни, або, як її зараз називають, радянсько-німецька. Барвінківщина – це Барвінківський котел. Барвінківщина – це кінець Курської битви. Взагалі, дуже і дуже пам'ятні місця. Ми зараз знаходимося в селі Пригоже біля монументу загиблим воїнам від вдячних нащадків. Звичайно, пам'ять людська, вона буде вічною. І навіки в пам'яті людської збережуться імена тих, хто визволяв і Барвінкове, і Барвінківщину, і такі села, як Пригоже, Гаврилівка, Ковалівка. Це був період, коли люди, коли воїни, не шкодуючи свого життя, стояли на смерть. Це пам'ятник, де поховані бійці, воїни, які загинули за визволення Пригожева. Алієв, Борзов, Бізенков, Злих і багато інших. Село Пригоже декілька разів переходило з рук в руки під час визволення. І перші, хто загинув в боях, це були воїни 341-ї стрілкової дивізії. Серед них командир роти, герой Радянського Союзу Ясауленко Володимир Венедиктович. Він загинув 28 лютого 1942 року під час першої спроби визволення Барвінківщини від фашистських загарбників. Воїни, які перечислені на цьому пам'ятнику, це воїни, які загинули уже в 1943 році. Вересень місяць став вирішальним для визволення Барвінківщини. Остаточне визволення Барвінківщини було в вересні 1943 року. Якщо бути точним, ось вся Барвінківська, вся Барвінківщина була визволена 14 вересня 1943 року. Багато односельчан, пригожан пішло на війну. Багато з них і не повернулося. На цьому меморіальному комплексі увіковічені імена пригожан, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни. Булига, Бойко, Бурлай, причому прізвища перечислені, і це рідня, цілі сім'ї входили. Таких людей дуже-дуже багато. І багато з них не повернулося. Багато загинули в різних кінцях Радянського Союзу, в тому числі і за кордоном. Багато хто пропав безвісти. Але вдячні потомки, пригожани, будуть їх пам'ятати, тих, хто віддав своє життя за визволення села Пригоже. Ми стараємося утримувати пам'ятник в належному стані. Завдяки голові сільської ради Потапенко Тетяни Іванівни і працівників Пригожівського сільського будинку культури підтримується в належному стані паркова зона і сам меморіальний комплекс. Це дяка наша і нашого покоління людям, які віддали своє життя за те, щоб над нами було мирне, безхмарне небо.